Проблема міграції стала дуже актуальною для України. Наші ринулись на заробітки до європейських країн, і тепер у нас просто не вистачає робочих рук, кажуть фахівці. Водночас українці переймаються можливим напливом мігрантів в нашу державу, але експерти пояснюють, це не катастрофа, а навпаки – зиск. Детальніше про все розкаже Віталій Артамонов. Поки Україна відклала питання про підписання міграційного пакту ООН до сприятливіших часів, правозахисники кажуть, мігранти вже зараз потрібні Україні. Адже наша держава є серйозним донором робочої сили, щонайменше для 4 країн. В свою чергу в Україні в окремих регіонах банально не вистачає робочих рук. Сьогодні, ми знаємо, є тенденція, коли відтік серйозний різної і кваліфікованої, і некваліфікованої робочої сили з України відбувся, то українські підприємці навіть підвищують заробітну плату, покращують умови роботи для українців саме для того, щоб їх втримати. Реалії ситуації вказують на те, що ніхто стримати насильницьким якимось шляхом трудову міграцію не може. Можна її лише намагатись тримати в такому циркулярному характері. Для цього в першу чергу треба максимально узаконити трудову міграцію, аби наші громадяни банально не боялися повертатися в Україну після заробітків. Разом з тим, кажуть, треба за прикладом тієї ж Угорщини і Польщі спростити легалізацію іноземців в Україні, аби на місце людей, які виїхали і робоче місце яких пустує, змогли б влаштуватися іноземці. Міграційній службі кажуть, процес спрощення легалізації заробітчан вже запущений. Ті процедури зараз знаходяться в процесі активного перегляду. На сьогоднішній день і посвідка на тимчасове проживання, і посвідка на постійне проживання в Україні оформлюються вже біометричними. Перехід на такі документи, він передбачає загальне спрощення підходів взагалі до оформлення документів. Однак разом з тим в службі заявляють, отримати документи буде простіше, але підстави для видачі посвідки на проживання мають залишатися вагомими. Працевлаштування, кажуть, причина більш ніж вагома. Зараз, за даними Державної служби зайнятості, найбільше заробітчан їдуть в Україну з Туреччини, Росії, Білорусі та Китаю. Експерти додають, необхідно провести аналіз дефіциту професій, відкрити в першу чергу двері для тих, хто ці вакансії може зайняти, якщо вже охочих українців немає. Якщо за кордон виїжджають ті люди, які сьогодні там є, наприклад, будівельниками, медсестрами, працівниками там в домашніх господарствах, в сільському господарстві, то це означає, що якраз ці люди і нам потрібні тут, натомість. Розраховувати, що українці різко перестануть виїжджати за кордон, експерти не радять. Уже щонайменше 5 країн ухвалили або планують ухвалити закони для залучення трудових мігрантів з України. А у 2017 році громадяни України отримали найбільше дозволів на проживання в Євросоюзі. Правозахисники переконують, наша держава в свою чергу має розробити механізми, аби все-таки відтік трудової сили став меншим і разом з тим відкрити можливості роботодавцям легше брати на роботу іноземців, що хочуть віддати свої таланти Україні.